Перемога у передвиборчих баталіях в опозиційній платформі «За життя» виграли усі незаконні позови проти Юрія Бойка, які подають його політичні опоненти. Навіщо це робиться та як політику вдалося відстояти правду, дивіться в нашому наступному матеріалі. Кілька днів судової тяганини і Верховний суд України підтвердив законність рішення співголови опозиційної платформи «За життя» Юрія Бойка балотуватися як кандидат в депутати на вибори до Верховної Ради України. Апеляційну скаргу залишити без задоволення. А почалося все 26 червня. Увечері до 6-го апеляційного адміністративного суду Києва звернулася Вікторія Слободенюк. Жінка назвала себе прихильницею Бойка, а до суду, мовляв, поскаржилася через те, що не змогла знайти прізвище свого кандидата у списку партії «Опозиційний блок». Тож просить суд виключити його зі списку опозиційної платформи «За життя». На засідання позивачка не з'явилася. Вона живе в Одесі. Адвокати Юрія Бойка наполягають, Центральна виборча комісія зареєструвала Юрія Бойка кандидатом у депутати цілком законно. Для цього є всі необхідні підстави. Ми надали виписки з державних реєстрів, з реєстру державних громадських формувань і з єдиного державного реєстру підприємства Організації України про те, що Юрій Анатолійович Бойко є співголовою партії «Опозиційна платформа «За життя». Відповідно, він є членом цієї партії. Ми надали докази у вигляді протоколу з'їзду партії, на якому було висунуто кандидатів у народні депутати. Ми надали пакет документів, який був представлений в Центральну виборчу комісію для реєстрації всіх кандидатів. У всіх цих документах було повністю дотримано вимоги законодавства щодо їх змісту, щодо їх оформлення, щодо способу, який вони були подані. Шостий апеляційний адміністративний суд Києва повністю відхилив скаргу Вікторії Слободенюк. Проте сьогодні жінка звернулася до Верховного суду. Позов той самий. Кілька годин слухання і Феміда стає на бік співголови партії «Опозиційна платформа «За життя» Юрія Бойка. Верховний суд по цій справі вже виніс рішення. Впевнений, по всіх інших, які ними ініційовані справам, будуть такі самі законні рішення. І «Опозиційна платформа «За життя» впевнено пройде виборчу кампанію і переможе на виборах, і зможе далі вже в новій Верховній Раді будувати успішну, розвинуту українську державу. За даними соціологічної групи «Рейтинг», що опубліковані днями, українці хочуть бачити прем'єр-міністром України Юрія Бойка. Йому довіряє 13% опитаних. Це перше місце в рейтингу. Такі дані, очевидно, не влаштовують політичних опонентів політика. Вважають в опозиційній платформі «За життя». Позивач – це номінальний, за ними стоять, безперечно, наші опоненти з опозиційного блоку з цими позовами, з якими вони звернулись, розраховуючи на те, щоб набрати собі якісь утішительні бали. Наші опоненти, розраховуючи взяти десь свою підтримку на сході України чи в центрі України, де б не було. От це їхня брехливі, нікчемні потуги через судову систему, через безпідставні спори затягнути час. На сайті опозиційної платформи «За життя» з'явилася заява. Судова тяганина, знищення реклами та підпали автомобілів членів партії опозиціонери називають брудною політичною кампанією. В опозиційній платформі «За життя» наголошують, група Вілкула-Мураєва не здатна принести мир, полегшити життя українців, а тому будь-якою ціною намагаються продовжити політику війни та тарифного геноциду. Вони закликають опонентів вести чесну боротьбу. Олександр Хоменко, подробиці, телеканал «Інтер». Про зниження тарифів, підвищення зарплат та встановлення миру в країні говорили жителі Полтавщини зі співголовою опозиційної платформи «За життя» Юрієм Бойком. Які плани розробила поліцила для вирішення цих питань у матеріалі наших кореспондентів?